7 вересня Чорнобильська АЕС отримала окремий дозвіл на введення в експлуатацію сховища відпрацьованого ядерного палива сухого типу. Сховище призначене для прийому, підготовки до зберігання і безпосереднього зберігання 21 тисячі відпрацьованих тепловидільних збірок, які накопичилися на Чорнобильській АЕС за період, коли вона виробляла електроенергію з 1977 по 2000 роки. Зараз усе відпрацьоване ядерне паливо Чорнобильської АЕС зберігається у старому сховищі мокрого типу, яке було введено в експлуатацію у 1986 році. Через особливості технології це сховище не розраховано на довготривале зберігання палива і термін його експлуатації обмежений до 2028 року. Дозвіл на введення в експлуатацію відкриває станції можливість розпочати проведення гарячих випробувань сховища, які передбачають переміщення на об'єкт 186 реальних відпрацьованих тепловидільних збірок, які після обробки будуть розташовані у бетонних модулях зберігання. Топливо на першому хаті загружається в чехол, далі на вагон-контейнері ТК-700 там перевозиться на хат второй, де він попадає в установку підготовки топлива к храненню, і потім проходить, собственно, процес підготовки, де проходить розділення АТВС на два пучка твелов, тобто відділяється нижній пучок, потім відділяється верхній пучок від верхнього, від удлиняючого стержня, і загружається в топливні патрони. Потім топливні патрони поміщаються в двохстінний сухий екранірований пенал, і поміщається, собственно, вже в бетонний модуль хранення, на довгосрочне хранення. Уведення нового сховища в експлуатацію дозволить безпечно зберігати відпрацьоване ядерне паливо найближчі 100 років.